Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами у студії працює Олена Федоренко. Вони одними із перших зустріли війну і сьогодні продовжують воювати на фронті, забезпечують громадський порядок, документують злочини, а ще рятують життя людей. Як повномасштабна війна змінила роботу поліцейських, з якими новими викликами зіштовхнулися і з якими, які залишилися незмінними? Про це та інше сьогодні поговоримо з заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області, підполковник поліції Володимир Богоніс в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Вітаю. І з святом професійним. Також ми знаємо, що 4 липня працівники поліції відзначали свій професійний день. І от саме у цей день, 8 років тому, перші 2000 патрульних поліцейських на Софіївській площі заприсягнули на вірність України. От я добре пам'ятаю той день і настрій українців, тепер все буде інакше. От чи сталося воно інакше, гірше чи краще, як, власне, змінилася поліція за ці 8 років? З моєї точки зору, мабуть, буде суб'єктивно, оскільки я по цю сторону барикад, але я можу сказати, з моєї суб'єктивної точки зору, однозначно, наші зміни і та реформа, яка відбулася, вона відбулася на краще. Якщо говорити про саме якісь статистичні дані, то роботу поліції оцінюється безпосередньо довірою населення. І довіра населення до поліції, вона зросла значною мірою, а особливо в час війни повномасштабної, ми маємо рівень довіри до поліцейських там в 2 рази вищий, ніж до воєнний час. Тобто ми говоримо про те, що та реформована поліція, вона залишилася на сторожі закону, на сторожі нашої землі, нашої безпеки, і поліцейські одні з найперших, які зустрічали ворога і продовжують на сьогоднішній день нести службу і воювати, безпосередньо відбивати і вибивати ворога з його позицій. Тому можна сказати, що поліцейські – це досить патріотичні на сьогоднішній день підрозділи, які хочуть, які готові, які і будуть захищати нашу неньку. Зараз поліція працює в умовах війни, як і всі інші державні служби, і ми знаємо, якою небезпечною нині є ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Ваше відомство заявляє, що готове до ймовірного теракту з боку нашого дикого сусіда. От, власне, в такому випадку, за що конкретно відповідатиме поліція, якщо раптом, не дай Боже, таке трапиться? Я можу запевнити, що так, дійсно, ми готові, оскільки сам являюся головою такої званої групи з евакуації і забезпечення публічного порядку в разі настання надзвичайної ситуації саме на Запорізькій АЕС. І якраз функціонал поліції, в нас буде залучено 30% всього особового складу поліцейських до евакуації і до Дніпропетровської області. Нашої області. Та в разі потреби і погіршення ситуації буде всі 60%. Ну і звичайно, що не будемо справлятися. Є резерви всієї України, наших сусідніх областей, які можуть залучатися. Тому кількість поліцейських достатня для того, щоб залучатися. Функціонал, він, в принципі, досить абсолютно зрозумілий і простий – це забезпечення безпеки на територіях так званої території відчуження. Перш за все, евакуація населення старої території. Ми будемо проводити інформування через гучномовців, автомобілі будуть їздити, будуть говорити про те, що потрібна евакуація. Ми будемо проходити подворовий обхід, поквартирний обхід і будемо надавати допомогу тим особам, які її потребують. Можливо, десь є маломобільні, можливо, там в стані здоров'я не можуть самі безпосередньо без допомоги евакуюватися. А таких, про таких людей, наприклад, не знає там лікарня чи система Міністерства охорони здоров'я, і їх не включили в списки обов'язкової евакуації. Тому поліцейські будуть таких людей виявляти. Звичайно, що ми будемо тримати периметр забрудненої зони, так звану там 30 чи 50-кілометрову зону. І ми не будемо ні впускати, ні випускати без певної обробки жодного громадянина. Але будуть і пункти промивки, будуть і пункти евакуації. Поліцейські будуть нести службу на тих пунктах евакуації, так званих збірних пунктах. Вони дуже просто їх буде знайти, оскільки вони фактично дорівнюють виборчим дільницям. Всі люди, які ходять на вибори, а я надію, що всі ходять на вибори, мають знати свої виборчі дільниці. І саме ті виборчі дільниці будуть пунктами попереднього збору і евакуації.
Поліцейські будуть супроводжувати автобуси, які будуть вивозити людей, як з забрудненої зони, так і всередині забрудненої зони. Тобто поліцейські будуть забезпечувати безпеку вже в чистій зоні, там, куди будуть евакуйовувати тих людей. Тобто від першого, як кажуть, першої хвилини того нещастя до безпосередньо вже розміщення і якогось облаштування попереднього, вони будуть завжди в супроводі поліцейських, ті громадяни. Тому їхня безпека буде забезпечена нашими співробітниками. У разі аварії на ЗС, я ж правильно розумію, люди можуть телефонувати до поліції, аби дізнатися, як їм діяти, що робити? Звичайно. І наші всі центри будуть проінформовані, де, що і як. Ми вже відпрацювали за останні півтора року, мабуть, там раз п'ять проводили вже навчання. Буквально минулого тижня ми проводили такі масштабні з присутністю міністрів навчання. І в нас кожен диспетчер, кожен оператор буде знати, куди, як відправити. Крім того, будуть телефони, вже є телефони гарячих ліній для окремих міст, Марганець, Нікополь. І наші оператори будуть повідомляти ті телефони гарячих ліній, де люди можуть дізнатися, де саме, куди саме йому прибути, де його саме збірний пункт. Ну, можливо, не всі знають, не всі в виборах приймали участь, але ми, звичайно, зможемо допомогти в таких питаннях. Ще одна зона відповідальності поліції під час війни – це робота на деокупованих територіях. І ми знаємо, що поліція одна з перших заходить на території, звільнені Збройними силами України. От з якими викликами стикаються ваші співробітники там і яких проблем найбільше? Буває деколи, що ми заходимо на територію зразу на наступний день після Збройних сил. Перший виклик, з яким ми стикаємося, це фіксування тих злочинів, які вчинили військовослужбовці Російської Федерації. Або колаборанти, наші українці, на жаль. Тому ми зразу ж реагуємо на звернення громадян, люди нам повідомляють, ми це все фіксуємо, ми фіксуємо втрату майна, ми фіксуємо наслідки обстрілів. Ми виставляємо блокпости, ми проводимо фільтраційні заходи, ми несемо службу, як і звичайний поліцейський підрозділ, і групи реагування, і слідчо-оперативні групи. Тому, в принципі, роботи багато і додається тим, що кількість звернень і кількість звільнених територій стає так, більше. Так, слава Богу. Ну і треба розуміти, що є і такі досить негативні для слідчих, особливо наслідки деокупації. І, верніше, окупації, мабуть, все-таки наслідки окупації. А це саме ексгумація тіл. І ту роботу також треба проводити, і вона така досить скрупульозна, і її треба зробити якісно, тому що потім встановити особу і з честю, і шаною поховати. Ваше відомство заявляє, що рівень злочинності з початку війни знизився. Чи справді це так? Якщо так, то які причини не до цього стало? Чи злочинці кудись поділися? Яка ситуація насправді? Ну, треба розуміти, що стан військового часу ми працюємо в підвищеному рівні готовності. Тобто наш робочий день, він звичайний робочий день, він триває 12 годин. Якщо не 8, як в мирний час. Наш робочий тиждень триває 6 днів, а не 5, як в мирний час. Тому кількість поліцейської присутності на вулицях, вона, звичайно, збільшена. У нас фактично маємо на 35% збільшено нарядів, плюс додаємо 26 блокпостів, які діють на території області. Тому сама присутність поліцейських, вона вже профілактує щодо вчинення певних видів злочинів. Наприклад, такі злочини, як грабежі, розбої, вона на зниження, якщо говорити про статистику, вона досить висока, а у нас грабежів на 58% зниження, розбоїв 42%. Ну і, звичайно, хуліганств також є зниження на 11%. Тому загальна кількість злочинів, вона у нас зменшилась десь на 11%. Комендантська година, як наразі з неї, досі в законі, якщо я не помиляюся, не прописано, яким має бути покарання за порушення комендантської години. От, власне, якщо поліцейський зустрічає на блокпосту чи на вулицю порушника, що робить, які дії? Знаєте, є в законодавстві поняття відповідальності. Не за всі правопорушення є відповідальність. Але деякі діяння вважаються правопорушеннями.
Згідно закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний припинити правопорушення. Якщо є певна заборона, наприклад, комендантська година, і поліцейський виявив це правопорушення відносно особи, він має право вимагати, і він це робить, однозначно припинити це правопорушення. І тут вже в залежності від людини, від її поведінки. Якщо вона цього не зробить, то особу можна буде притягнути за невиконання вказівки поліцейського до відповідальності саме. А там вже є і штраф, навіть якщо буде певний супротив, то це вже буде і кримінальна відповідальність. Ну, але однозначно поліцейський що зробить з тою особою, яка порушує певну норму закону. Він перевірить її, він проведе правоохоронну перевірку, він має право її доставити у відділок поліції. Має все ж право доставити. Абсолютно, тому що людина є правопорушником. Те, що не має відповідальності за це інше питання. Але це діяння, ми вважаємо правопорушенням, законодавець вважає правопорушенням, органи місцевого врядування вносять певні обмеження і заборони. Тому ми маємо право від тих людей вимагати дотримування норм. Але так теж завжди не буде, і вже є законопроект за номером 7553 в Верховній Раді, і я думаю, що найближчим часом буде прийнято рішення, закон безпосередньо, який буде вже і відповідальність накладати. Так, адмінвідповідальність. Я думаю, що буде це адмін, там в законопроекті це адмінвідповідальність. Тому ми очікуємо прийняття такого закону, і ми вже тоді зможемо і притягувати безпосередньо людину і до відповідальності за саме порушення комендантської години. От ви знаєте, з власних спостережень за 16 місяців війни якось так відбулося, чи то люди розслабилися, чи, можливо, виникло таке, знаєте, звикання до ситуації. Ну, власне, я після опівночі чую під своїми вікнами, люди ходять, люди гуляють, автівки їздять. От все-таки, на вашу думку, це безвідповідальність? Чи, знову ж таки, можливо, нерозуміння? Люди не розуміють, а навіщо потрібна комендантська година? Можливо, це чуть-чуть розслабленість. Ми теж розуміємо, що, знаєте, в такому півтора року в такому стані знаходитися також важко. І прийшло літо, люди хочуть десь більше часу для відпочинку, і, можливо, там особливо робочого дня не вистачає, тому що також люди працюють і ввечері з переходом в ніч мають бажання десь доїхати, відпочити, так? Не встигають доїхати. Угу. Ну, але ми маємо все-таки розуміти, що треба потерпіти, повірте, це не найважче, і нашим хлопцям на передовій набагато важче. Тому давайте задумуємося про те і про тих осіб, які захищають нашу землю, наскільки їм важко, і все-таки будемо більш відповідальні ставитися з повагою до них, з повагою взагалі до себе. Літо, пора випускних вечорів і весіль. Ми знаємо, що в Україні діє заборона на феєрверки та салюти, але знову ж таки повідомлення не поодинокі у ЗМІ свідчать про те, що для декого свої закони. От як з цим зараз і яка відповідальність передбачена для тих, хто салютує під час війни? Слава Богу, якраз з салютами у нас вже є прийняті зміни. І відповідальність. Закон, і є вже відповідальність за використання феєрверків. Є на сьогоднішній день заборона у військовий час використання феєрверків і взагалі організація фаєр-шоу, інших піротехнічних засобів, саме так. Насправді, у нас не є велика кількість повідомлень, просто кожне з них, воно досить має резонанс. Так. І якщо взяти по статистиці, то на за рік ми маємо 12 фактів таких, 5 з них було в новорічну ніч. Але по кожному факту люди встановлені, люди притягнуті до відповідальності. У нас досить багато статей, які ми можемо пред'явити. Це і 173 КУПАП, дрібне хуліганство, це і 182 порушення тиші, і це якраз кваліфікована стаття 195 з позначкою 6, а саме порушення порядку використання піротехнічних засобів. Є питання і 296 кримінального кодексу, а це саме хуліганство. Ну, ми там порушили, наприклад, ту статтю щодо тих осіб, які в Рив'єрі мали такі бажання. Гучний розголос на було чи то це весілля, повідомлення. Чи то день народження вони справляли. День народження справляли. І там ми порушили кримінальну справу, тому що ну, дійсно вони так досить масштабно це зробили. І там не тільки порушення тиші, а там якраз саме хуліганство. Тому що ну,
мали усвідомлювати, могли цього не допустити. Тому будемо притягати до відповідальності. Знову ж таки, до питань літнього відпочинку. Ми знаємо, що у Дніпрі та області цим літом заборонено купатися у відкритих водоймах. Втім, відпустки, спека, жарко, люди все ж ходять на пляжі, відпочивають, купаються. Як у цьому напрямі працює поліція і взагалі, чи може щось тут зробити поліція? Ну, на жаль, також відповідальності за порушення правил купання немає, але відповідальність, це перш за все, має бути всередині і розуміння того, що коли ми в заборонений період, в забороненому місті здійснюємо такі заходи, вони ж не просто так забороняються. Заборони, напевно, також регламентуються обставинами. Наприклад, необстежене дно. От зараз були в нас паводки, те, що течія принесла на пляжі, ми ж не розуміємо, ми ж не бачимо. Коли відкривається купальний сезон, то перед тим там водолази ниряють, обстежують, відповідні лабораторії беруть на аналіз воду, бачать, що вода є безпечна, і тоді дають зелене світло, що можна. А оскільки вода у нас сьогодні не відповідає тим нормам, при яким можна було купатися, оскільки дно не обстежене, що там нас паводок поприносив і на дні лежить, це поки що невідомо. І коли люди приймають рішення купатися в тих невідведених для цього місцях, на жаль, є наслідки. Ми вже цього року маємо наслідки. Знаєте, там одне питання доросле, а друге питання, коли ваші діти там купаються. І в нас вже маємо 5 фактів утоплення. Там 2 в Кривому Розі, 2 в Кам'янському і 1 у Межевій. Межівській громаді. Тому ми маємо піклуватися перш за все про себе, про своє здоров'я і про здоров'я своїх дітей. Чи є зараз нагальна потреба у блокпостах, як вони функціонують, чи змінилося щось, власне, з початку війни станом на сьогодні? Мабуть, кількість блокпостів змінилася з початком війни, тому що у нас їх було більше 100, зараз у нас функціонує 26 блокпостів, і я вам скажу, що в них є, звичайно, необхідність, оскільки на основних автошляхах нашої області вони діють. Певні незручності людям створюють, але це, скажімо так, вимушені незручності, оскільки це дає можливість запобігти в подальшому насичення зброєю, наприклад, наших громад, наших територій, мирних територій, чого б не хотілося уникнути, хотілося б уникнути. Відповідно, ми маємо більше 2300 кримінальних проваджень, саме відкритих за роботою блокпостів, а це і виявлення зброї, виявлення наркотиків, запобігання руху контрафактної продукції, там безакцизних товарів через шляхи. Відповідно, це є економіка, це є безпека громадян. Відповідно, кількість угонів у нас зменшується через те, що ну немає можливості виїхати, як то кажуть, безкарно і непомітним з території міста чи області. Я хочу сказати, що для нас роботи блокпостів вона досить накладна є для поліції, оскільки на кожному блокпості має бути від 4 до 8 поліцейських щоденно, щогодини, цілодобово. Тому величезний апарат поліцейських залучається. Але ми хочемо сказати, що воно є ефективно, воно потрібно і воно гарантує певні безпекові моменти. Серед актуальних злочинів воєнного часу – махінації з гуманітарною допомогою. От яких масштабів ці речі набули, і чи справді є підстави не довіряти волонтерським середовищам? Ні, я б не сказав, що там якісь величезні масштаби. Звичайно, що управління стратегічних розслідувань у нас в тому напрямку працює. Трапляються і є безпосередньо відкриті кримінальні провадження. В нашій області це 32 кримінальних провадження в цьому напрямку. Є і вже провадження, які направлені до суду, їх 5, і 8 особам повідомлено про підозру. Ну, але якщо говорити про масштаби, все-таки кількості волонтерських організацій і те добро, яке вони несуть, то не така велика кількість там саме махінаторів. Виїзд ухилянтів за кордон та організація ось цих схем. Чому люди наважуються на таку діяльність? І от, власне, наскільки високим є ризик викрити ось ці злочини? Тут я б сказав, що не досить складно. І у нас також є вже 28 фактів, це враховуючи те, що ми не являємося прикордонною зоною чи областю. Але 28 кримінальних проваджень і 15 підозр у нас
вже направлено до суду щодо тих осіб, які займалися такими речами. Ну, в основному напрямку, два напрямки. Це виготовлення так званих білих білетів, от, ну і через певні якісь схеми, через програму «Шлях» особам дозволяють виїхати, вони потім не повертаються. Ну, але це роблять ті організації, які не є добросовісними і виключно направлені для заробляння коштів таким чином. Ну, але вони в нас викриваються, нема ніяких проблем перепровірити, і час від часу і ми, і Служба безпеки України аналізують ті організації, які через шлях відправляють своїх водіїв чи волонтерів. І, в принципі, воно буквально місяць-два і видно, хто вернувся, хто не вернувся, хто там привіз ту допомогу, там, чи транспорт, чи іншу якусь гуманітарну, хто не привіз. Тому воно не є важко для виявлення, і однозначно всі, хто займається такими махінаціями, вони будуть виявлені і покарані. І ще один момент. Під час війни багато людей залишилося без роботи, тому, напевно, більше часу проводять вдома. От у зв'язку з тим, чи не збільшилася кількість побутових злочинів, фактів, пов'язаних із сімейним насильством? Тут якраз хочу сказати, на жаль, ми маємо значний сплеск кількості домашніх насилів. Ми маємо, якщо порівняти з минулим роком, плюс тисячу, більше навіть тисячі фактів. А якщо минулого року мало там порядка 3 тисяч, то ми маємо вже понад 4 тисячі за аналогічний період вже цього року. Ми відкриваємо кримінальні провадження, ми профілактуємо адміністративними протоколами. Є так звані тимчасові обмежувальні приписи, яких складається, у нас складено близько 6700 таких приписів. Але не хватає, ми бачимо, що у нас не вистачає ресурсів, у нас не вистачає спеціалістів, тому що тимчасовий припис виписати, то треба досить кваліфікованого поліцейського, і там є певні так звана оцінка ризиків, певні фактори, які він, поліцейський, має врахувати, він має розуміти ті фактори, і він має правильно їх застосувати щодо кривдника. Тому нами прийнято рішення збільшити кількість саме нарядів, які спеціалізуються по домашньому насильству, і ми додамо плюс один наряд в Дніпрі, плюс один наряд в Кривому Розі, і такі сектори ми запровадимо в Кам'янському і Павлограді. Тобто ми вже хочемо в кінці місяця цього місця запровадити такі безпосередні патрулі в Кам'янському і в Павлограді. Зовсім небагато залишається ефірного часу. Наостанок хотіла би запитати, от чи трапляються такі випадки, коли місцеві мешканці допомагають поліції, повідомляють про злочини? Насправді багато таких випадків, і якщо говорити такі про резонанси, то буквально 8 червня у нас в Кам'янському особами був затриманий саме грабіжник, який у жінки вирвав сумочку. І це досить сильно допомагає поліції, оскільки ну, грабіжника треба ловити по гарячим слідам. І поки поліція приїжджає, поки вона там застосує певну методику роботи, на це потрібен час. А коли громадяни допомагають, коли свідомість громадян сприяє виявленню та знешкодженню таких злочинців, це дуже добре не тільки для поліції, а й для самого суспільства. Тому хочу подякувати тим людям, які небайдужі, які піклуються про своє майбутнє, про свою безпеку. Допомагають боротися зі злочинністю. В тому числі. Дякую вам за інформативну розмову, за роз'яснення. Я нагадаю, Володимир Богоніс, заступник начальника Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області, сьогодні був в гостях у студії. Говорили ми про те, як змінилися функції правоохоронців під час війни та яких безпекових заходів необхідно дотримуватися нашим громадянам. Дякуємо, що нас дивилися. Долучайте, підписуйтесь до нас на нашому YouTube-каналі. До зустрічі.